Наскільки смаки телеаудиторії глядачів співпадають? Які шанси гурту Go_A на успіх? Поговоримо із музичним оглядачем Євробачення Віталієм Діхтярьовим. Вітаємо вас у Київ Ньюз Румі. Доброго дня. Отже, Віталій, український гурт дуже тепло прийняли глядачі. Прес-центр фактично танцював під час виступу, як ми бачили. І це є показник, чи є взагалі це показником можливого успіху? Чи те, що відбувається там у залі і потім на турнірній таблиці, то різні речі? Звичайно, це є показником успіху. Я більше скажу, коли 2016 року перемагала Джамала, ми їхали на Євробачення з усвідомленням того, що вона обов'язково увійде до трійки лідерів. Але місцеві журналісти нам вже повідомили про те, що робіть ставки, вона обов'язково переможе. Ось те саме я позавчора отримав від європейських колег стосовно групи Go_A. Прес-центр танцював, люди в залі танцювали. Позавчора якраз була генеральна репетиція для журі. Саме журі за день до самого шоу виставляє свої оцінки. Так ось, за повідомленнями журналістів, що Go_A в залі були найкращими. Ми зможемо, звичайно, перевірити, як проголосувало журі тільки після фіналу, і як глядачі з кожної країни повідомляли свої голоси, чи були Go_A лідерами вчора, тому що зазвичай європейська мовна спілка тільки після фіналу оприлюднює результат півфіналів, для того, щоб не було усіляких маніпуляцій і люди не впливало це на думку людей під час голосування у фіналі. Ну, ми бачимо, що ви дуже оптимістично. На вашу думку, ви зараз взагалі говорите навіть про перше місце, чи мова зараз про успіх в плані того, що потрапляємо в трійку, в п'ятірку, в десятку? Що, на вашу думку, успіх? Тобто, як оцінюєте шанси наші? Дивіться, вчора відразу після першого півфіналу букмекери вже підняли Go_A спочатку на 5-те, а зараз ми знаходимося на 4-му місці. Перед нами з нашого першого півфіналу тільки Мальта, але на це все одно все вирішить фінал, оскільки перші два лідери – це Італія і Франція, і вони вже виступатимуть у фіналі. Але, звісно, завтрашній другий півфінал теж багато чого може вирішити, оскільки нам в спину духає Ісландія, і вона виступає саме завтра. Це друзі Go_A, до речі, на конкурсі, тому що вони постійно обмінювались в інстаграмі сторісами, і вони товаришують там на конкурсі, але насправді вони конкуренти, і завтра ми подивимось, як відреагують букмекерські контори після другого півфіналу. Тоді вже можна буде говорити остаточно, яке місце ми можемо осягнути. Насправді ми будемо в десятці, це вже 100%. Зрозуміло. Тобто зі ставок вже можна робити попередні висновки щодо потенційних переможців, але все ще може змінитися. Тому, знаєте, хотіла запитати вас про перспективи після конкурсу. От якщо ви кажете, що вже зараз наш гурт Go_A має популярність, має підтримку, от які шанси в Go_A на успіх у Європі, подібно до того, як у Вєрки Сердючки? Може бути успіх, тому що в Європі дуже люблять фольк, особливо в сучасних обробках. І Євробачення насправді не обмежується самим конкурсом. Наразі пандемія просто зупинила багато шоу, але протягом всього року відбуваються різні вечірки конкурсу в різних частинах. І круїз з Фінляндії до Естонії відбувається, і велика вечірка зазвичай в Німеччині і в Іспанії. І якщо Go_A далі буде виступати на цих вечірках, це вже буде визнання і того, що вони далі можуть вже самостійно собі планувати концерти в європейських містах, і їхня музика насправді дуже цікава для Європи. Вони орієнтуються на українського і європейського глядача, тому буде все залежати вже від групи Go_A, від їхнього менеджменту і від ситуації в світі з коронавірусом, коли будуть відкриватися кордони і коли люди зможуть вільно пересуватися. Тобто це не таке обов'язкове запрошення, там, умовно кажучи, для першої п'ятірки, далі там в них постійні якісь гастрольні тури. Чи це все залежить від домовленостей? Тобто є таке пост-Євробачення, а ми вже як захочемо? Це вже залежить від єврофанів, насправді, кому що подобається, оскільки буває, що переможці ніколи не виступають на подібних вечірках, а артисти, які навіть були поза першою десяткою, їх залюбки запрошують, і вони мають часті виступи. І це вже було доведено не одним десятком років навіть. Що ж, цікаво. Ну, будемо в будь-якому разі бажати успіху, як перемоги, так і потім популярності серед не тільки українських, а й європейських фанатів. Спасибі, що долучилися до обговорення цієї теми.